Ну поясни, що, як куди ми маємо щось йти. Ти який йдеш? Шостий. Це від мене з боку, де сортя. Да. Ну так, дивіться, крайній дійти попри ліс отой. Аж по під, ну, під ту посадку, так. Так, типа, да. Там не посадка, що вирубав, там вирубав. Ага. Треба колесачку зробити. І так будемо писати, і по, а тут попри асфальт, і так сюди до поверху. Ага. Ну тут нормально, в семінарі, ля. Так, ми тут це не були. Не були цього року? А, то надіжда є, що ж тут остались. Привіт всім мисливцям та любителям природи. Сьогодні в нас свято, закриття сезону полювання на зайця на Вінниччині. Вчора ми відполювали, добули десь 5 чи 6 зайців, точно не пам'ятаю. Досить так погодні умови були нехті, але в принципі свої трофеї ми добули і були задоволені, вчора класно полювали. Зараз ось закриття. Наша перша загонка, будемо тягнути досить таки далекий, у нас виходить пробіг буде, ось номера зліва тягнуться, номера заходять справа, і є як зазвичай застріл. Зайць вчора якось було дивно, і вставав і далеко на релі, і з-під ніг, тобто ну, не було якби одної манери, да, їхнього вчора, десь одні заспали, другі далеко вставали, але перехват свої моменти реалізовував. Ось так от йдемо, будемо полювати сьогодні на зайчика. І під постріл може попадати лисиця. Але лисицю цю сезону колектив добув тільки два лиса на відкриття і на минулому тижні. І ще одного бачив. Тобто лиса досить мало. По крайній мірі, мисливці ходять кожні вихідні і зовсім його майже не бачать. Ну все, готуємося. Стандартно сьогодні полюю патронами торгового маркету Тахо. І вчора в мене патріот номер 0 не підвів. Ви цей момент побачите, добув я зайчика. І ось сьогодні також буду полювати патріотом номер 0. Погнали! Зараз дуже і дуже перспективна ділянка. Так як мисливці, от Саша, бригадир, розповідає, що вони тут мало полювали цього року, майже не полювали, щось один раз заходили, і то трошечки далі. І в підсумку тут досить перспективна ділянка, мало полювали. Тут озима, яку, в принципі, от Саня каже, що вона не виїжджена, браконьєрів не було. І зараз от ріля, є рок, тобто, ну, тут можна розраховувати на те, що буде піднято зайця. Ось тільки що у Саші справа, Саша пройшов. Пройшов, я вже відволікся ось на цей участок і чую, щось зашуміло. Дивись, він побіг донизом, зайчик. Тобто пропустив мисливця і вже тоді вибіг. А Саня вже вийшов наперед, аж на з цієї посадки, цієї ложбіни. Хороший зайчик був, я його бачив, але пізно скинувся і я вже вирішив не стріляти в нього. Отак от. Мисливці прогнали ми поле, застріл ставив машину біля траси. Вертались хлопці назад до машин і з посадки заяць вибіг. Це вже третій, який ми підняли сьогодні. Відстрілялися, зараз чекаємо, міг сюди, на цю сторону. Десь за посадки вибіг. Ну фактом, що вже три штуки ми підняли. Це буквально за хвилин. Так, 30. Ну, по одному тільки стріляли. Один нас обманув, ззаді вискочив, а один далеко впереді піднявся. Йдемо далі, брат. Трави попереду. Став колектив, стоїть. Багато зайця в посадці сидить, дуже багато. Пішов зайць. Лєвий пильнуй! Лєвий! Вон зайць біжить, біжить зайць. Вон, вон, собака ззаді ж на зайця зрілі підняв.
ні на кого не вийшов. А ні, вийшов на мисливця. Є! А, прямо на мисливця в лоб вийшов. Перший є. А я щось і охотника не бачив. Мисливець так етер. А хто ж то був? А я його і не бачив сам того мисливця в этой. Не бачив я мисливця в посадці. І зараз тупо вийшов на нього. От з правого флангу піднявся. Ми йшли так, як потрібно. І от реально в лабешник зайшов. Все. Пес ззаді трошки підганяв. Все. Зайчик є. Спочив на нас. Четверто зайця ми підняли. Це ми хвилин 40 ходимо. Саня, при... Ні, не я. Хедшот. А я бачив, він там в 3 метрах був, так? Думав підійти, взяти, щоб ми сфотографувалися, а там немножко за вуха немає куди. Ні, якщо не показувати його в голові, ну там було б бачити. А я, чесно, я думав, що він міг. А я так він взагалі стріляв, там пес був, ну, типу, рядом. Я взагалі спочатку подумав, що пес його зловив, бо що заєць так кувернувся, я думав, він там зачепився. А я доктора там не бачив. Заєць упав, а доктор ззаді прийшов, вилізав в голову. Чи це може заєць так спотикнувся там, обріщ? А це не головного, це пса. Я його облупив, він одна дробинка лопачі, ще остальне Ні, ну факт тому, що ви ж там зайшли, а потім виходили. А ти бачиш, як там на горну ці купи? Оце він за тою купою лежав. Я так дійшов, ну такого свідь, кидився мигуля, хай раз по тих купах. І він десь лісополосує, я пройшов, бачу сліди такі. Коротше, ні крові, нічого немає, нормальні сліди. Ну що, стоїмо? Я його там в долі секунди бачив. На всякий случай, може через то ріше. Патріот нолік, контейнер 36 грам. Зайчик трошечки далеко стає, хоча одного зайця сьогодні мисливець, то що ми взяли, перший постріл здійснював, він лежав в льошці, він його бачив. Дав йому можливість піднятися, вистріли промазав, він вже відпустив далі. І то на лівому фланзі. До тільки вийшли, вже зараз пішов вниз в яр. Пішов зараз вниз в яр. А ну цікаво. Може піти низом, то й вправо. Там на слупці є. І всі відволіклись на собаку, почали кричати, бо власник собаки поїхав на застріл. І пес трошечки за власником почав гавкати. І в підсумку почали кричати до собаки, вперед зайць піднявся і прогавили. Лівий фланг відстрілявся. Вон Саня. А ні, то Руслан. Руслан біжить. Руслан біжить. Зайця я, відверто кажучи, не бачу, що він вниз пішов. Видно, він його ускорився, Саня, дуже серйозно. Ой, Руслан, вибачаюсь. Руслан здає спринтерський забіг. Як побіг вниз. Ну, щось побіг, він не поняв. Чи взяв він того зайця, чи ні. Уже шостий зайця. Зрозуміло, чому. Знову постріли.
Що там взяли? Взяли зайця, це ми вже 8-го підняли і 3-го взяли. Собачка нам допомагає, піднімає наших подранків. Ну тут зайць був добре битий. Дев'ятий зайць піднявся, біжить на застріл. Це панув його Руслан, було видно. Я тільки виключу камеру, зайць піднімається, блін. Ну, і скажу так, зайць піднімається з лівого фланга, там видно було якесь інше поле, бо тут була кукурудза, а там друге. Якась рослина росла, і він весь там піднімається, це ж ми тільки вийшли, вже щось 2 або 3 піднялися. Так, запам'ятайте, дев'ятий день, дев'ятий заяць на сьогоднішній день піднятий. Добуто вже, вважайте, там щось 3 у нас поки, якщо не помиляюсь. Я промазав зайця тільки що. Правий пильнуй! Пішов яр заяць. Собака взяла слід. Жаль, я не засняв момент, бо він десь під вас, да? Десь біля тебе встав. А. Жаль, що не засняв момент. Заєць, я 2 рази відстрілявся. От Вова 2 рази. І він забіг в яр. І Толя теж по ньому відстрілявся. Ну подивимося, чи метод. Ну тако після пострілів видно було, що хто, що, знаєте, чіплявся він. Подивимося, що там внизу. Скажуть, чи взяли, не взяли. О, пішов чітко туди вниз якраз по підкові. 10-й заєць, який ми підняли за сьогоднішній день. Ну, мисливці, цей зайць, що я стріляв, Вова, пішов вниз, він вийшов не на дядю Толю, а на Сашу, нашого колегу, крайній правий номер. Саня, вітаю тебе з ювілейним зайцем. Скажу так, цифра досить серйозна. Я думаю, деякі колективи таку кількість зайців не стріляють, як Саша за сезон. Цифру я не буду озвучувати, бо трішки всі будуть в шоці. Короче, Саня, красава, вітаю. Так перебіг наверх, захекався, дивився. Там, де я маю бути, зайць прибіг, поняв? Бля, я вже таку стою хекаю, так, знаєш, прицілився на нього. А думаю, ну його. А дядя Толя знайшов, да, того зайця? Так, він то знав. Ага, до душі. Він позашпортив. Все-таки він від нас не вийшов. Я такий хословний, да, зайчик? Такий красавчик. Це і Миколай же був зайчик. Да. Панасюк же був зайчик, да. Перехватці, не бачив? Ні. Я вже позадачу нього мусить, де сюда тут був. Що він був? Та його кай привіт. Чуйся. Атлет. Водосявий. А я? Нет. Володимир десь підняв? Ні. Впереді, впереді. Десь якось. Він вискочив звідти десь бур'янів. Ну я не бачу, я серйозно. Це третій. Це третій. На цей сезон. Люди колективом скільки не вчора лупив зайця. Люди не бачать колективом скільки. Хто вчора лупив зайця? Колектив присів? Ні. Пішов зайць далі. Тільки ж справа хлопці посідалися. Піднявся зайць біля посадки. Не знаю, що сказати, що одне. Зайць встає в таких місцях, що
ну, логіки, скажімо так, однакові, у зайця взагалі немає. То він стає в траві, то він в рілі, то він на землі, то він далеко, то він близько. Можливо, здається, знаки весь сезон полювання, який, знаєте, його зараз стріляли. Але зараз ось січень місяць логіки в діях, ну, в плані однакові, да? Що там як зайця, як він тварина, от вона робить там все однаково. Нічого немає, кожен зайць індивідуальний і лежить в таких місцях, що інколи, ну, просто аж ніяк не повіриш, що він там може лежати. І буває, лежить так, що товариш Саша в цьому сезоні штук 7 стріляв з льошки. Тобто він бачив, як вони лежать, піднімались і він стріляв. От таке ось тут полювання. О, ми зараз заходимо, прямісінько рухаємося в сторону невеличкого садка. Зі слів мисливців, як я тоді, коли ми розходили, що це садок слив. Не знаю, чи це я правильно зрозумів, чи це про цей садок, але ось заходимо прямісінько в садок, там ярмак піде, ще кусок зимини і перейдемо вже на другу сторону. Я не знаю, скоріш за все, полювання вже закінчиться. Так як ще хочеться посидіти, відпочити, згадати ці моменти сезону і зачахлити ружі на Вінниччині, на зайця, ружі вже зачихляються. Ніякого полювання тут на лиса не планується, тому що в принципі лиса як такого тут і немає. Єдине, що Саша розповідав, що у зв'язку з чумкою продовжили полювання на кабана. І оце колектив, можливо, поїде на полювання на кабана по ліцензії, одним словом. Оце ще в колективу, можливо, буде одне полювання. А так, все. Сьогодні, по моїм підрахункам і хлопців, то ми вже підняли 11 зайців. Добули ми штук 5-4 точно. Ну і все, в принципі. Надіюсь, що ми ще 1-2, якщо візьмемо, буде чудово. І будемо відпочивати. Ну все, зараз заходимо в ці сливи. Тут надія є на трофей. Зараз я надіюся, що нам вдасться вигнати звідси дичину. Єдине, що мені дуже подобається, ну от, що мені подобається в даному колективі, не знаю, як там інші. В принципі, так, там, коли чистий заяць, то взяв перший, то це його заяць, зрозуміло. А так, то, якщо якісь спорні моменти в плані, там, двоє-троє стріляло, ніхто не біжить, ніхто не спорить за цих зайців. Таких моментів немає. Бо я знаю, і чув, що є такі колективи, де зайця готові задавити свого колегу мисливця. Так. Ну все, заходимо, будемо тихенько себе вести. Зніму з придур. Запобіжника знімаю, тому що зараз зайдемо. І тут такі рядки, що можна просто навіть не встигнути зняти із запобіжника. Просто цікаво, чи ми взагалі тут почуємо постріли. Вон пішов. Справа лист пішов, да? А вон зайць пішов справа. Є, прямо на мисливця вийшов. І Руслан його бахнув.
так акуратненько зайчик вийшов переді нас, війшов по діагоналі вправо, по рації передали. І він вийшов чітко на фланкового номера, а зайць так, скажімо так, він не біг, я його вже побачив, як він на тому вийшов. Він не біг, він тако велика ріля, він тако невеличкими такими прыжками. І в підсумку вийшов в лоб на мисливця і мисливець. Ще не помиляюсь, там Руслан стоїть. І Руслан його взяв з першого пострілу. От так от. Вже десь 13 чи 12 зайць це сьогоднішній день, який ми підняли. А взяли, я чесно поки не знаю, скільки штук ми взяли. А звідки вийшов? Ага. Ну, Руслан вроді взяв. А, то Саша був, да? Він так не спіша пішов. Де? А, він пішов. Пішов зайць, пішов, ох. А де став Сань? В релі, да? Вже сходимося. І з правої сторони піднявся зайць в релі. І застріл. Взяв його. Камера була виключена. Знову, але... зайчик добув. Бо виходить, людина застріла, вийшла на поле забирати. Ну і він десь перед мисливцями встав. Це вже десь 14-15 заяць, якого ми сьогодні бачили. Не знаю точно який. Да, він підняв зайця. Я сигну, а потім він вправо чи вліво. Він зразу почав йти на вас, потім дивився, береться вправо, я вже можу вистрілити. Я вистрілив, а він наоборот, вліво на Сергія Миколаївича якраз. А то як стріла, він скручений. А цей так гарно сижу, а я звідти тако. Він медленно йшов, да? А? Повільно йшов. Ну, це бігнув. Ні, це да. Ми на початку Я так добре розколи був. І дивлюся, він вже такий на одній місці, вроді хоче сюди. Що? Мерч? Балаклаву вдягнув, закрив тут у п'яту позняти. Хоч сьогодні стріляє так. Іде. Кидайся. Вже може піти. А? Вже може піти. Спробуй втягнути? Так. Перший. А чий тут патрон? Отсутствує сьогодні на охоті. Третій. Вперед. Четвертий. П'ятий. Це я. Два нуля. Шостий. Я. У меня сегодня шестерка преследует. Сёмый. Знову зайць піднявся впереди, далеко, застріл на заліво. Далеко встає на релі, дуже далеко. Ну що, мисливці, закінчилося сьогоднішнє наше полювання на Вінниччині. Сьогодні закриття сезону полювання. Ось зараз вже приїхали на базу та будемо святкувати наше сьогоднішнє закриття. Підемо подивимося, що там робиться.
невдалим сезоном. Все-таки, як я думаю, нема людини, яка сказала, що цей сезон був у нас невдалий. Всі ми походили добре, побачили, постріляли, все. Наверно, в районі так мало хто охотився, як ми. Так, і отож, серед. Да, отож, святом вас цим, вдалим закриттям сезону, щоб слідуючий сезон і остальні в нас були не менш вдалі, ніж цей. Щоб тільки в нас збільшувалося, лично в нас як ми, то року по 25, в мене цього року 30 вже, щоб так і росла дичина в нас, колічество. Всім здоров'я, щоб ми в наступному сезоні здибалися, зустрілися на відкриття, на качку, я думаю, в не меншому колективі, всім здрав'я, здравому смішку, нічого не треба. Дякую. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.